Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас знову розпакування. Я вже, як ви знаєте, відрізала одразу, але відкриваю з вами вперше. Значить, ось така краса сьогодні маємо. І давайте подивимося, як воно працює. Значить, де воно тут відчиняється? Ага, ось до хвилину. Чи спробуємо ось таку? Відкрили. Я сюди її заверну. Сюди заверну. Так. Відкриваємо. Вармер, щоб це не було. Значить, ось така штука. Сяюча. І це є така, як сказати, комфорка чи плита і просто як оздоблювальний елемент. Тобто, коли у вас немає світла, ви можете поставити ось так, перевернути, поставити нагору свічку або ж всередину. Або ж, якщо вам треба скипятити воду у кастрюльці або у чайнику, то так, берете ось такий підсвічник. Зараз ось він. Ставите через оцей отвір на середину і підпалюєте. Ось така прикольна плита. Вона вам допоможе і під час подорожі, і для інтимної обстановки в хаті, і для приготування маршмеллоу, наприклад. Тобто, що б ви не схотіли зробити, де б ви не були, ви зможете скип'ятити собі воду за допомогою такого пристрою. Що нам тут пропонують? Ось така краса. Тільки каже, що це стальний вармер. І все. І більш нічого нам не каже. Я сподівалася, що тут будуть картинки запропонованого використання. Але ж ні. Тоді будемо користуватися, як вміємо. Тобто, і як світильник, і як плита. Всім дякую за увагу. З вами була Ніла Насанс. І до нових зустрічей. Па-па!